Ну, а в останньому турі осінньої частини Дніпро приймав знову ж таки вдома Волинь, знову ж таки програв. Я під час минулої програми сказав, що буду дуже уважно стежити за тим поєдинком, тому що, ну, знаєте, різні бувають у нас тут нюанси. Український футбол такий, тут ніби, знаєте, якби говорять про власників, про моменти, які відбуваються між цими командами. І я дуже уважно стежив за цією грою. Реально. І хочу вам сказати, що гра пройшла за всіма законами жанру, тобто все було достатньо якісно, достатньо багато було боротьби. І знову ж таки, нічого не скажеш, Волинь виграла на виїзді. Тільки но дніпряни увійшли на стадіон, одразу невтішні новини. Зоря забила в Орскі. Що це означає для Дніпра, легко прочитати по виразу обличчя Мирона Маркевича. Селезньов засмутився менше. Розминатися він почав раніше, ніж решта. Гортав мелодії на телефоні, підспівав і навіть показав, як уміє танцювати. А потім демонстрував футбольні таланти. Матеос відкрився на фланзі і швидою вирізав м'яч на голову Селезньова. Кичак надійно зіграв на лінії. Активного нападника Дніпра хотів вгамувати Кравченко. І від душі врізав по ногам. Після такого підкату Селезньов аж за голову схопився. Довго кульгав, корчився від болю і, здавалося, попросить заміну. Попросив, але не заміну, а штрафний пробити. Ротань здивувався, але сказав «давай». Друга спроба теж закінчилася сейвом голкіпера. Дніпро продовжував атакувати, а Селезньов створювати моменти. Поки сил вистачало, наприкінці тайму було помітно, він втомився і починає програвати захисникам у швидкості. У нас сильний дисбаланс, і, ну, ми практично одним форвардом граємо вже півроку. Селезньов вже наївся, як то кажуть, тому що він досить непогано виглядав. Замінити його нема ким. Цього сезону Селезньов відіграв майже 2000 хвилин, найбільше серед усіх нападників чемпіонату. У найближчого переслідувача Бутківського майже на 400 хвилин менше. Та найкращу нагоду забити мав Едмар. Шарпар прогавив бразильця, але врятувала стійка. Потім рятував Кичак. Після удару Безуса м'яч підступно лягав у кут, але голкіпер дотягнувся. Наприкінці тайму Волинь діяла швидше, особливо не встигали за Матеєм. Проти нього найчастіше порушували правила. Ще у першому таймі Ротань отримав попередження. По перерві його замінили. Ротань нога попросив заміну. І ще, коли він є на полі, то ще більш-менш так. Всі стараються бігати, тільки його немає, і починаються проблеми. Капітана Дніпра замінив Даніло. Його гру можна описати п'ятьма словами. Вийшов, отримав гірчичник, пішов відпочивати. Бразилець провів на полі 33 хвилини. Після заміни він одразу пішов у роздягальню і звідти не повертався. Ветерани більше бігають, ніж він. Молодий хлопець хоче закріпитися, ну, ходити пішком по полю. То саме і до Безоса стосується. А ще дніпряни часто заважали один одному. Так було, коли Матеос і Лучкевич хотіли одночасно вдарити по м'ячу. Історія повторилася, коли забивала Волинь. Едмар врізався у Федецького, а Шарпар забив четвертий гол в останніх двох матчах. Знали, що у нас був все одно момент, і якби, да, може там десь від оборони, десь і у Дніпра були моменти, ну, ми терпіли, чекали і якби добили свого. Ігорю Циганику привіт. Потому что этот, он там говорил, что будет следить за этим матчем. Я думаю, внимательно следил и видел, что Волынь как играет. Найуважніше спостерігав Віталій Кварцяний, який цього разу був аж надто спокійним. Він дуже довго не міг повірити, що Волинь забила. У мене внутрі все бурлило, тому що я завжди граю проти Маркевича, з яким починав тренерську кар'єру. І завжди мене стримують емоції, якби життєвої субординації. Бігати щось мені дуже тяжко, бути не собою. Волинь могла забити ще, але проти Мемишева ідеально зіграв Дуглас. Для нього цей матч може бути останнім у чемпіонаті України. Наскільки я знаю, там Бешикташ ним заінтересований. Сьогодні мені сказав, що він хотів би піти. Після матчу Селезньову та компанії було не до танців та пісень. Музика Дніпро-арени була не дуже приємною. Нащо ми той результат там того року робили? Для того, щоб далі розвивався клуб, серйозно розвивався. А так, ну, я тут ходжу, знаєте, як громотвод. Посадили мене там на скам'яку. Я зовсім все по-інакшому бачу, розумієте? Та повинен зустрітися президент з головним тренером і сказати, мені треба то-то. А так грати в мовчанку, ну давайте, ну хорошо, можете мене далі тут хаяти.
На зимову перерву Дніпро йде четвертим і має 6 очок відставання від Зорі. А Волинь піднялася на 5-ту позицію, і дорогою до Луцька лунатимуть лише веселі пісні. Я не включаю музику, я не музикант і слабо розбираюсь в нотах. Зараз Богдана включить колонку, і там вже будемо... Лободу він любить включати, будемо Лободу слушати. Ну всю, попсу, все, що можна, будемо їхати з хорошим настроєнням. Дорога дальня у нас, Луцька обратно, так що ще успіємо всю музику переслушати. Ти ще деколи співаєш, Саш? Ні, ще не наспівую. Ні? Ну, ти, може, деякий кліп записала спеціально для футболістів Луцької Волині? Я подумаю, до речі, бачиш, що вони люблять? Все-таки, може ми поміняємо Говерло на Луцьк? Там так само, західний регіон, де більше ти щаслива. Пам'ятаю, колись Віталій Володимирович казав, що чуть не приїжджаєш. Коли ти приїхала, вони там Шахтар обіграли, так? Шахтар обіграли, так. Бачиш? Ну, а якщо серйозно, передаю вітання так само Славі Шарбару. Справді, мені дуже приємно, що мені вдалося завести пацанів десь, знаєте, на цю гру. Тепер про Дніпро. Бачили ми Маркевича, бачили ми його емоції. Знаєте, якби, я просто там, от, ну, футболісти, ну, не можуть два матчі поспіль програвати. Футболісти серйозного рівня. Ну, правда ж, Андрію? Який би там не був тренерський штаб, який би там не було, вони повинні зібратися, подивитися очі один в одному і сказати, слухайте, ну, ми ж все-таки граємо для вболівальників. Ми ж все-таки якось, ну, тут, ну, достатнього рівня. Ми ж демонструємо тут, щось показуємо, хочемо щось проявити себе, правда ж? Мені таке враження, що просто половина команди, вона якось грає, знаєте, якби, ну, без азарту, так м'яко кажучи. Андрію. Ну, понятно же, по этой игре видно. Поэтому я говорю, все эти проблемы, не только проблема там в тренерском штабе, да, есть и внутри команды проблемы, потому что нет взаимопонимания. Нет взаимопонимания, значит, нет, как я и говорил, единого духа, который был у команды до этого. Ну, мы бачим, Маркевич, який до того звик працювати, знаете, в такому тісному контакті з керівництвом клубу, тут в Дніпрі специфіка роботи трошки інша, і в нього так само не виходить. Сергій Вікторович. Ну, на самом деле, это есть. Я знаю, что у металлистов у него был очень тесный контакт с руководством, а то, что касается этих матчей, то понятно, ну, на мой взгляд, видно, что все-таки, ну, нет того коллектива, который был среди футболистов. Видно, что многие контракты заканчиваются, у них, наверное, в голове уже немножко другие вещи. Поэтому тут, знаете, чем раньше Дніпро славился, знаете, когда дружно они там друг за друга заводились, там оно видно было. Да, нет, я сейчас... вам хочу сказать, что я летал в Рим, в принципе, с командой, и мы бачили, что там абсолютно спокойно, такая хорошая атмосфера. Ну, мы на футбольном поле же видим совсем другое. Мы же видим, что не получается игра. Не почему же не получается? Вот какие-то же выводы мы пытаемся сделать, же, правильно, находясь, как говорится, снаружи. У меня все равно таке враження, что у тебя большинство этих футболистов, вони вважають, что вони повинні перемагати ще от своїм старим запасом. А футбол, ну, його треба розвиватися. Якщо минулого року на них виходили, розуміючи, що це просто команда, яка там бронзовий призер чи срібний призер чемпіонату України, то зараз це команда фіналіст Ліги Європи. Кожен хоче себе проявити, правда ж? Ну, все равно, давайте тоже говорить о том, что ушли те футболисты, которые... Пришли. Да, ушли футболисты, нет той равноценной замены, которая была. Да, набрали тех футболистов, которых уже брали, как говорят, в последний вагон впрыгнули. Да, потому что надо было кого-то брать. Ну, Андрій, я вам просто хочу сказати, що тут, знаєте, от в мене таке суперечливе твердження. Пам'ятаєте, з Динамо набирали футболістів? Венлинську, який тут сидить, а він ж там розкрився. Зозулю, який Динамо Київському був не потрібен, тут розкрився. Селізньов, де він започав забивати? В Арсеналі, потім Київського в Дніпрі. Я говорю, що ті футболісти, які от прийшли, от взяли, ну, вони не відповідають тому рівню тих ігроків, які ушли. Поэтому, естественно, мы говорим просто в общем, да, которые есть проблемы, и почему сегодня такое происходит на футбольном поле. Поэтому здесь все в совокупности, я говорю, и работа тренерского штаба, их отношения тоже, и самих футболистов, и то, что нет равноценной замены. Поэтому все в совокупности, вот такая вот картинка, которую мы сегодня наблюдаем. Короче, чтобы підсумувати, треба робити нову команду, правильно ж? З тих, можливо, з тих самих футболістів, але команду треба робити нову. Можливо, ще когось там долучити, можливо, когось залишити, з кимось розібратися, перетасувати, десь пересіяти цей склад. І, безперечно, треба робити нову команду. І найголовніше те, що емоції Мирона Маркевича, вони все-таки, знаєте, якби, ну, такі, вони не можуть тривати вічно. Я думаю, що десь може там, знаєте, терпець увірватися, але в будь-якому разі компроміс треба якийсь шукати. Шукати компроміс. Дніпро завжди був дуже якісно, і, безперечно, всіх команд бувають спади, треба це пережити, рухатися вперед, шукати можливості для того, щоб рухатися вперед.